wash skovoroda. It's like a special ritual. We didn't catch him, but Russians decided to destroy the very museum where... Anatoly, for his help. Thank you. The thing from the very beginning that те, що від самого початку вразило мене, що Сковорода навіть не як особистість, а як явище, як герой, частина серця самосвідомості народу, водночас був просто чемною, геніальною, комплексною людиною. І моє захоплення Сковородою зростало в міру захоплення українським народом. Чим більше я пізнавав їх обох. Зараз цей пам'ятник, сьогодні ми його відкрили, тепер його будуть бачити дуже багато американців. І цей пам'ятник Сковороди, який в дорозі, який іде в напрямку України, дивиться якраз в напрямку, де знаходиться Україна, з цього місця, де він стоїть. Звичайно, що Сковорода є епіцентром нашої культури, який захищав не тільки умом, але й його душею. Він відзеркалює етос український. І важливо, особливо у цей час, коли Україна воює за ту саму свободу, за ту саму культуру, за етнос український.